Вас вітає колектив кафедри готельно-ресторанної та курортної справи Полтавського університету економіки і торгівлі. Зміниться закон життя, але не дивлячись на них, готельно-ресторанний бізнес завжди залишається актуальним, а фахівці сфери обслуговування – затребуваними. Саме тому ми гостинно запрошуємо вас на освітню професійну програму «Готельно-ресторанна справа» за рівнями підготовки – молодший бакалавр, бакалавр та магістр. Наші освітні програми унікальні. Вони адаптовані під міжнародні стандарти, поєднують досвід провідних світових лідерів в готельно-ресторанній сфері швейцарської, лозанської шкіль готельного менеджменту, Севільського університету і є потужною авторською розробкою колективу викладачів кафедри і роботодавців. Освітня професійна програма «Готельно-ресторанна справа» у Полтавському університеті економіки і торгівлі – це якісна теоретична освіта із залученням професіоналів готельного бізнесу, блоки актуальних дисциплін професійного спрямування, основи готельної індустрії, фронт-офіс, організація роботи готелів, організація роботи ресторанів, управління розкішними брендами та інші. Це навички та вміння моделювання готелів та ресторанів за допомогою сучасних графічних редакторів, управління готелями і ресторанами з використанням автоматизованої системи управління Servio. Це участь у міжнародних грантових програмах, можливість закордонного стажування у Німеччині, Туреччині, Китаї, Болгарії, Сполучених Штатах та Італії. Можливість пройти виробничу, організаційну та міжнародну практику у провідних вітчизняних та зарубіжних готелях. Це воркшопи, майстер-класи, вебінари, конференції, тренінги, форуми професійного спрямування. Наші студенти – найкреативніші, найталановитіші. Вони не тільки гарно навчаються, але й беруть активну участь у різноманітних заходах. Вони лідери, яскраві особистості. Вони ставлять мету та досягають її. Обравши освітню програму «Готельно-ресторанна справа» у Полтавському університеті економіки і торгівлі, ви обираєте свою територію успіху. Тож зробіть свій свідомий крок у своє майбутнє. Ми чекаємо на вас!